Вітаю. Шановна Таращанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Тривалий час, на жаль, не виходив в ефір, і це було пов'язано з тим, що дуже багато і робочих питань, і, на жаль, не робочих, які треба було вирішувати. Ми за цей час, нам довелось попрощатися із нашими хлопцями з Таращанської землі, які віддали своє життя на захисті нашої країни. Сьогодні ми маємо втрати і в селі Лука, і в Чернині, і в Малій Березінці, і в місті Тараща. Вчора ми прощались з паном Анатолієм в Малій Березінці, не так давно попрощались з Миколою Нечипоренком і з іншими хлопцями. На жаль, не скрізь зміг взяти участь особисто. От, були певні звинувачення, повірте мені, це було з об'єктивних причин. Але як би це не було важко, я завжди готовий розділити горе втрати з рідними і близькими, але б дуже хотілося, щоб ці втрати, вони нарешті припинились і як в нашій рідній Таращанській громаді, так і по всій нашій країні. Дуже хотілося б, щоб перестала зрештою проливатись кров українців, тим паче на нашій українській землі. І я, і бізнес Таращанської громади, і всі небайдужі, ми обіцяємо, що ми будемо допомагати сім'ям, а ми готові завжди підтримати, і я 24/7 на зв'язку. Тому ще раз низько схиляємо голову перед родинами загиблих. І окремо хочу нагадати всім таращанам, що ми маємо прожити життя після війни так, щоб хлопцям, які сьогодні вже, на жаль, не з нами, на небесах, щоб хлопцям нашим, янголам, охоронцям, жодної миті не було соромно за нас. Крім того, працює волонтерський центр. Ми продовжуємо отримувати допомогу із-за кордону. Так, нещодавно в одному з відео я розповідав, що нам з Литовської Республіки подарували автівку на потреби ТРО. Ця автівка передана силам добровільних збройних формувань Таращанської громади. Крім того, от сьогодні, буквально декілька хвилин тому, отримав приємний дзвінок від наших земляків, від таращан, від друзів, які також хочуть подарувати автомобіль. Ми його заберемо і знову ж таки передамо збройним силам. Також отримали від наших земляків, від пані Олі, Марка і її чоловіка з Німеччини, отримали матеріальну допомогу для наших рятувальників. Вчора ми її передали. Дякуємо окремо пані Ользі і її чоловікові. Крім того, що ми отримуємо допомогу, звичайно ж, ми і допомагаємо тим громадам, які постраждали внаслідок бойових дій, зокрема, мій заступник Корнієнко Павло разом з волонтерами доставив гуманітарний вантаж до Бучанського району. Зараз ми готуємо гуманітарний вантаж до Гостомеля. Багато звинувачень в бік волонтерів лунає, що продається допомога гуманітарна. Жодних підтверджених випадків цього не було. І на захист волонтерів скажу, я знаю особисто кожного, хто працює в волонтерському центрі. І ні на секунду я не сумніваюся в чесності цих людей. І мені дуже прикро, коли ми самі ж таращани, грубо кажучи, гриземось в такий складний час. Якщо будуть підтверджені факти зловживань з боку там влади, волонтерів, я даю слово, що такі випадки не будуть ненаказаними. От, але і навіть я вже особисто отримав звинувачення, що торгую гуманітарною допомогою. Тому окремо зауважу, я майже не з'являюсь в волонтерському центрі. І це не тому, що мені байдуже, а тому, що я не хочу давати привід для будь-яких маніпуляцій. Тому що з прикрістю констатую на сьогоднішній день дехто з якихось корисливих чи політичних мотивів використовує ситуацію, аби дискредитувати владу. Ми готові до критики, до конструктивної критики завжди були готові, не до конструктивної також вже звикли. Тому це нормально, але мені дуже прикро, коли звинувачують у чомусь волонтерів, людей, які безкорисно, безоплатно віддають свій час, сили для того, щоб допомогти іншим. Я б просив би всіх таращан утриматись від гризні між собою, тому що ми живемо в складний час, ми живемо в умовах війни, і якщо ми будемо воювати самі з собою, то ворогу буде набагато легше нас подолати. Хочу подякувати всім волонтерам, всім небайдужим, бізнесу, аграріям нашим, які постійно допомагають. Ми намагаємось забезпечити всім необхідним наших військових з роти охорони. Ми годуємо, забезпечуємо бронежилетами, наскільки це можливо. Звичайно, питань набагато більше, ніж наших можливостей, але ми намагаємось всі ці питання вирішити.
Всі автівки, які нам дають, а це поки що сьогодні ми отримуємо третю автівку, передані безпосередньо Збройним силам. Міський голова не забирає собі автівок. І вже були звинувачення, що міський голова розбив службову автівку, якої в нього ніколи не було. Я взагалі не звик користуватись благами і майном громади, тому спішу всіх заспокоїти. Тож дякую ще раз волонтерам, усім небайдужим, хто нам допомагає, і частину допомоги ми передаємо в ті громади, які дійсно потребують допомоги. Дуже багато звинувачень щодо роздачі гуманітарної допомоги самим таращанам. Я вже на цій темі зупинявся, окремо наголошу, що гуманітарні запаси роздаються на тих територіях, де тривають бойові дії, або на тих територіях, які знаходяться в окупації. Дякувати Богу, Тараща до цих категорій не відноситься, а переселенці мають право на цю допомогу, і ми надаємо йому і всім, хто цього потребує. Коли ж роздача допомоги йде сім'ям, які не знаходяться на обліку, як малозахищені, малозабезпечені, неблагополучні, я вважаю це певним зловживанням. У мирний час магазини наші заповнені необхідною продукцією, всі соціальні виплати проводяться в повному обсязі, тому, але кожен вправі робити те, що вважає за потрібне, і думати те, що він хоче. Гостро питання зараз стоїть з роботи соціальних служб, саме реєстрації внутрішньопереміщених осіб. Дуже багато скарг, але повідомляю, наші соціальні служби, віддалені працівники ЦНАП, працюють в позаробочий час, як в робочі, так і в вихідні дні, зокрема, і сьогодні, і проводиться прийом документів і реєстрація цих осіб. Є певні ускладнення в зв'язку із збоями роботи серверу, які, на жаль, не залежать від наших працівників. На сьогодні 21 працівник здійснює прийом документів, а тимчасово переміщених осіб у нас понад 9 тисяч. Це на третину населення громади збільшилось, але разом з тим ми працюємо, ми готові працювати, не покладаючи рук. Є певні складнощі, повторюю, які не залежать від мене особисто чи від моїх підлеглих, і ми робимо все можливе для того, щоб надати ці послуги всім, хто цього потребує. Тому прошу з розумінням віднестись до праці наших людей, всі на емоціях, всім зараз дуже складно, але ми працюємо, і не залишиться жодна людина, яка не отримає необхідної реєстрації для того, щоб подальшому отримати від держави обіцяні виплати. Тому ми в цьому напрямку працюємо і, знову ж таки, прошу всіх віднестись з розумінням. Крім того, працюють всі структурні підрозділи Таращанської міської ради, проводиться цілодобове чергування, навіть вихідні дні. Я і мої підлеглі знаходяться на робочих місцях. Ми працюємо задля вашої безпеки, задля вашого комфорту 24/7. Всі ми на зв'язку, починаючи від міського голови, заступників, начальників відділів і таке інше. Працюють наші комунальні підприємства в посиленому режимі. Мені дуже приємно, що до роботи комунальників долучаються і звичайні мешканці громади, і тих, хто прибув сюди, і тих, хто перемістився, аби уберегти своє життя від війни. Люди долучаються до роботи, і це приємно, коли всі об'єднуються заради спільної мети, щоб навести в нашому місті лад, тому що, не дивлячись на те, що на дворі війна, наше місто має бути чистим. І ми над цим працюємо, тому що на нас чекають чудові великодні свята, і я впевнений, що невдовзі ми будемо вже святкувати День перемоги України над рашизмом. Тому ми працюємо, і дякую всім, хто долучається. Звичайно, коли їздиш по місту і, для прикладу, проїздиш парк, бачиш, як народ уже потихеньку починає забувати, що на дворі війна. На жаль, вчорашні події в Краматорську, я думаю, мали повернути всіх до реальності і нагадати, що як би нам цього не хотілося, поки що ми живемо в умовах війни і ми маємо бути пильними. Ми маємо реагувати на звуки сирени і все ж таки йти в укриття, тому що, на жаль, ми не контролюємо ворога, ми не знаємо, де і коли буде випущена ракета, чи де і коли пролетить літак і скине бомби. Тому ще раз закликаю. Я знаю, що ці слова вже звучать в деякій мірі банально, але ми маємо цінувати своє життя і життя своїх близьких. І як тільки лунає сигнал повітряної тривоги, ми маємо негайно вжити усіх необхідних заходів для того, щоб забезпечити себе і своїх
близьких. Прошу ще раз з розумінням віднестись до цих сигналів. Вони лунають не просто так. Друзі, також читаю всі повідомлення, які надходять мені в Instagram, Facebook. Не всім можу відповісти в силу того, що дуже великий об'єм цих повідомлень. Я гарантую всім, що жодне повідомлення не залишається непрочитаним, чи мною особисто, чи помічниками. Але в силу завантаженості і великого об'єму, повторюю, ми не можемо відписатись усім. Але всі повідомлення, на всі ми реагуємо і вживаємо заходів там, де це необхідно. Тому, друзі, давайте забудемо всі чвари, непорозуміння, які у нас були до війни. Принаймні, якщо ми не зможемо забути їх назавжди, їх треба відкласти. І зараз ми маємо єднатися заради миру, заради процвітання нашої країни. Тому що, коли війна скінчиться нашою перемогою, ми повинні будемо допомагати тим містам, які, на жаль, на сьогодні зруйновані. У нас з вами ще дуже і дуже багато роботи. Сьогодні ми маємо, ми як влада, маємо вживати усіх необхідних заходів для оптимізації, для відновлення роботи нашої економіки. Потім будівництво. Дуже багато роботи, і саме для цього ми маємо сьогодні єднатися. Адже саме в єдності українського народу і його сила. Тому я закликаю всіх, незалежно від того, хто де проживає, хто від яких там подобається йому там ті чи інші політичні партії, сьогодні ми всі єднаємось одним. Це любов'ю до своєї батьківщини і тим, що ми всі звемось українцями. На жаль, сьогодні в нас біда, сьогодні ворог зайшов до нашого дому, вбиває наших громадян, і ми маємо бути сильними. Якщо ми будемо сваритись між собою, то ворогу буде набагато легше нас долати, а цього ніяким чином допустити не можна. Ми українці, ми сильні і ми єдині. Друзі, ситуація в громаді стабільна. Ми працюємо задля вашого комфорту, задля вашої безпеки. І Україна неодмінно переможе. Михайло Кривошеєв з вами. Шановна Таращанська громада, шановна Україна. Слава Україні, слава героям, слава нації. Вперед до перемоги.